Де-факто ембарго на нафту. ЄС погодив 8-й пакет санкцій проти Росії. Найголовніше – обмеження цін на нафту. Раніше Кремль вже заявляв, за таких умов продавати чорне золото не будуть. То європейці погодили встановлення мінімальної ціни на російську нафту, вище якої купляти її не можна. А це буде визначатися з моменту заподіяння цих санкцій в залежності від ціни бареля нафти марки Brent на ринку. Таке рішення Європи стало дещо несподіваним, бо ж на початку обговорення про граничну вартість одного із основних експортних товарів Росії не йшлося. Мальта, Греція та Кіпр, чиї танкери перевозять більшу частину нафти, переймалися впливом обмежень на їхні судноплавні галузі. Вочевидь, їх таки переконали. Був же ж у нас так званий шостий пакет, де чітко вводилися обмеження на ембарго на російську нафту, окрім нафти власне трубопровідної, а для всіх останніх не можна було завозити нафту танкерну. Але трубопровідна нафта ніби мала заходити без будь-яких обмежень. Зараз введенням граничної ціни на російську нафту обмежується трубопровідна ціна, по якій буде заходити трубопровідна нафта. До пакету також увійшли персональні санкції проти тих, хто допомагав у організації псевдореферендумів на тимчасово захоплених українських землях. Туди війде низка важливих для України позицій, як то індивідуальні санкції проти тих осіб, які організовували незаконні референдуми на частині окупованих територій України. Безумовно, кожен з них отримує свою порцію персональних санкцій. Обмежить також постачання в РФ електронних компонентів, авіаційних частин та хімікатів, що використовують у військово-промисловому комплексі. Ці обмеження складатимуть суму до 7 мільярдів євро. І дуже важливо, що буде також санкція на заборону на займання посад у наглядових радах російських державних компаній для громадян країн ЄС. Восьмий пакет санкцій став відповіддю Європи на незаконні референдуми та спробу анексії Росією тимчасово окупованих територій України. Путін також використовує енергетику як свою зброю. Звичайно, ми бачимо, що російська війна створює економічні і соціальні труднощі. Це важко для наших людей і для нашого єдиного ринку. Ми бачимо це у збільшенні цін на електрику та газ. Однак ми мусимо йти тим самим курсом, допомагати українцям протистояти загарбникам і підтримувати Україну. Це єдина можливість зупинити Путіна. Катерина Шевчук, новини 33 канал.